У Білгород-Дністровському в рибопромисловому технікумі, як і у всіх навчальних закладах нашої батьківщини, триває вступна кампанія. З 2 липня сюди приходять випускники 9 класів, а з 12 числа відбуватиметься прийом документів тих, хто навчався у школі 11 років. Взагалі процес подачі документів йде нормально, можна сказати, бо що, незважаючи на складнощі у такому демографічному стані країни, все ж таки ми сподіваємося, що та кількість заявлених регіональних місць, вони будуть в конкурсному відборі заповнені. Гадаю, що до нас прийдуть вступники, для яких робота в морі – це їх майбутнє, це їх мрії. До технікуму набирають студентів, які навчатимуться за 5 спеціальностями. Всі вони пов'язані з морською справою та обліком. Одна з них з'явилася лише цьогоріч, а саме – фінанси, банківська справа та страхування, яка користується попитом серед молоді. Хочу сказати, що наші випускники, коли працевлаштовуються, вони вже готові фахівці. І немає таких рекламацій, що, скажімо, після нашого технікуму не можуть навчатися або їх треба переучувати. У нас дуже хороший результат навчання. І наші дівчата виїжджають в Київ працювати, там поступають в банки. І, скажімо, пріоритет між іншими, вони кажуть, що після нашого технікуму вже знають, що вже фахівці хороші, беруть наших фахівців. Ганна завітала до приймальної комісії, аби теж подати документи до технікуму. Дівчина закінчила 9 класів з відзнакою. І за прикладом старших сестер, які навчалися на бухгалтера, теж обрала цю спеціальність. Я як слышала, то що воно дуже хороше, тут високий рівень преподавателів, багато відзивів, слышала хороше, звісно, о ньому. Ну, звісно, з'явилося бажання сюди поступити. Ти мечтаєш стати? Ну, вот поступила на бухгалтер, и может потом в дальнейшем уже, может еще другие уже, чтобы развиваться больше там. Варто зазначити, що рибопромисловий технікум за підсумками 2017 року увійшов до десятки кращих навчальних закладів Одеської області 1-2 рівня акредитації. Студенти мають і певні перспективи працевлаштування, розповідає директор. Хочу сказати, що з цього року, календарного року, з 1 січня в технікумі почав працювати відділ з працевлаштування, і направлення цього відділу полягає в тому, щоб на виході випускники мали місце роботи. Сніжана Еліна, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.